дайте людям гроші! І дайте людям гроші! Так, з 11 вересня у Білогір'ї розпочався тритижневий страйк селян. Домагаються повернення багатомільйонної заборгованості. Та борг їм не повернули, а мітинг розігнали. Наступний етап – звернення вже до державної влади, як, так би мовити, до третейського судді. Ті теж підтверджують інформацію про заборгованість. Станом на 29 вересня, згідно оперативних даних, Білогір'я молокопродукт збирав молоко в нашому районі. Заборгованість за здане молоко по району складає 285 тисяч. З них 65 тисяч – це господарство населення нашого району, а також одне сільськогосподарське підприємство. Як вирішення проблеми – меморандум про сплату заборгованості. Його запропонували представники білогірського підприємства-боржника. Пропонуємо меморандум підписати, яким врегулювати ці відносини щодо не забезпечення, не блокування подальших виробничих потужностей, врегулюванням заборгованості, що виникла за договорами про купівлю молока, вирішення питань з передачею сторонам готової продукції, розглядом питання подальшого постачання молочної сирини, якщо виникне таке бажання. Відповідно до цього меморандуму повністю погасити заборгованість підприємство зможе аж через 2 роки. Щомісяця погашення боргу буде складати 250 тисяч гривень. Тобто 2 роки потрібно буде чекати людям в селі, коли з ними проведуть розрахунок. Я думаю, що тут, якщо зараз людям заявити, що люди, молоко ви здали, але чекайте 2 роки, чекайте інфляцію, курс підняття долара і так далі. Тобто в мене пропозиція, молоко, яке було поставлене, компанія «Білогір'я молокопродукт» виробила продукцію? Виробила. Реалізувала? Так. Є кошти? Поверніть, будь ласка. Білогірському молокозаводу відвели 2 дні, аби підписати меморандум. Обласна державна адміністрація не має права вмішуватися в спір між суб'єктами господарювання. Ми сьогодні створили круглий стіл. Обговорили ці питання, я думаю, що вони підпишуть меморандум і питання вирішиться. Я не дам нікому права ображати селянина. У разі, якщо меморандум не буде підписаний і усі зобов'язання не виконані, буде організована ще одна зустріч у форматі круглого столу. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.